Друзі, всім вам привіт з дилерського центру компанії Geely, але не звичайного, а тим, який займається виключно комерційною технікою. Якщо ви давно слідкуєте за нашим YouTube-каналом, у нас давно були відео з бусиками марки Farizon чи Farizon, кому як більше подобається. V6, це також у нас була така автівка велика, вантажівка. Але Farizon випустили нову машину, яка є як пасажиром, так і грузовим. Друзі, я думаю, ви вже бачите ці круті машини. Вони носять горду назву Super Van. Тому давайте сьогодні знайомитись з новим Farizon Super Van. Не перемикайтесь. Так, друзі, виглядає перший пасажирський мікроавтобус від компанії Geely, який вже насправді розриває ринок Китаю, бо, ну, насправді, ви бачите, він такий навіть дещо футуристичний, і це дійсно дуже цікава машинка. Як завжди, починаємо з розміру. В довжину вони всі однакові, 5490, ширина 1980. Колісна база у них 3600 мм, але у них є три типи кузова. Усе у нас мінімальне, є трошки вище. Середня комплектація є з максимально високою будкою. Я, в принципі, вам їх можу показати одразу. От так от виглядає з максимально піднятою будкою. Це 11,3 куба. Є у другий варіант. От бачите, це пасажир база, це пасажир середній. Це 9,6 кубів, це 8,3 кубів. Казати про цю машину, то висота у неї 1980 мм. Якщо казати про середню версію, то висота 2180 і максимально піднята висота 2500 міліметрів, тобто 2,5 метри. Ну, як ви бачите, максимальна снаряжена маса грузової машини – 3850 кг. Погодьтесь, виглядають вони дійсно дуже суперово, особливо от в цьому зеленому кольорі. Він продається виключно для пасажирського варіанта і коштує, до речі, цей кольор додатково 3 тисячі юанів, як цей, так і чорна і сіра машина. До речі, от бачите, вже перші покупці. Зараз якраз будуть вішати бант. Людина взяла саме максимально заряджену версію на повній буді з додатково встановленим шкіряним силовими шкірзами. Да. Дивіться, яка краля. А? Як вам? Незалежно від типу вибраної вами машини, будь-то пасажир чи грузова, вони будуть йти на однакових колесах, ось такими от ковпаками пластиковими, на розмір 215-75R16. Такі. Широкі, зато м'якенькі будуть. Є один такий, мабуть, мінус, не мінус. Понизу я спробую вам показати наразі. Там все абсолютно відкрито. Треба додатково буде встановлювати захист як двигунів, так і батареї, і прочого-прочого. І позаду у нас балка. І це є мінімальна точка, там 16,9 см кліренс. Ну, що, в принципі, для буса не нормально, але, звісно, треба розуміти, що він буде навантажений, і тому трошки ще просяде. Але, повірте, плюсів у нього дійсно дуже багато. І саме основний – це те, що ви так любите. Тут оцинковка кузова, друзі, у Geely є. Бачите? Двері також присутня, оцинковка. І навіть, ну, пороги, в принципі, абсолютно все також йде повністю за оцинковкою кузова. Так що, друзі, переживати вам за те, що вона згниє за рік, як то багато хто пише, абсолютно не варто. Окремо би відзначив фари LED. До речі, LED-фари стоять абсолютно у всіх комплектаціях. Неважливо, чи це грузова, чи це пасажирська машина. Ну, як на мене, найцікавіша фішка даного електрокара – це доступ його в салон. По суті, звичайний бус, да, 5,5 довжину, але дивіться, як він відкривається. Ну, понятно, тут нема електричних дверей насправді, хоча вони відкриваються досить хорошо і вони встають в ті пази, куди треба. Відкрили, да, у нас пасажирська машина, але якщо ми відкриємо пасажирську двері, то ви побачите, що тут немає центральної перегородки. Тобто дивіться, який доступ в електрокар. І вже багато хто писав, ми колись знімали її такі коротенькі відео, що незрозуміло, як жорсткістю кузова, в принципі, тепер буде. Хоча Geely дуже впевнені в жорсткості кузова цієї автівки. По-перше, те, що там батарея отак от іде, тобто вона тримається ще й більше на батареї. Ну і по-друге, там от іде перегородка, яка, по суті, тримає все цей кузов.
без проблем. Да? Тому, друзі, як бачите, доступ для всіх тут прекрасний. Особливо, якщо ви подорожуєте родиною, то дивіться, пересуватись по машині абсолютно зручно, бо доступ є до всюди. І тут у нас, як ви бачите, шестимісний варіант, є ще сімимісний, позаду буде просто більша лавка. Забігаючи наперед, скажу, що це у нас стоїть сама максимально заряджена версія даної автівки з додатковим пакетом опцій. Про нього ми трошки пізніше проговоримо. Давайте поки поліземо в салон. Широко двері відкриваються, дивіться. Це ще й на максимум. Во! Якщо ви велика, крупна людина, то сюди вам буде залазитися абсолютно нормально. Ну, як я кажу, бачите, тут у нас опційно стоїть шкірзам. Такі двокольорові сидіння, чорно-сірі. Хороше. Вручну все регулюється абсолютно. Ну, ми ж все-таки говоримо про комерційний транспорт, да? Що у нас ще? Так як це опційна машина, тут є додатковий автопілот другого рівня, голосовий допомічник і допомога спуску згори. На жаль, англійської мови тут немає, але ми не забуваємо, що тут система Geely, тому абсолютно така ж сама, як того ж радари RD6, тих от геометрії і прочі. Тому англійську сюди накатить можна, в принципі, без великих проблем. Хоча, повірте, вона особливо тут і не потрібна, бо тут все на інтуїтивному рівні зрозуміло. Дивіться, кондиціонер, да? Понятно, кондиціонер, куди треба направити. Так як опційний пакет, то у нас тут є ще вентиляція і підігрів двох передніх сидінь, до речі, три рівня. Камери 360 також тут є, зараз спробую вам показати. І це знову таки входить в цей пакет опцій. До речі, непогані камери, дуже непогані камери. Якщо не берете цей пакет опцій, буде тільки одна камера. Кругова, будь ласка, а? Краса. І що ще? Чи є тут автопаркування, до речі? Ні, автопаркування тут немає. Автохолд є у всіх комплектаціях. Допоміжники в дорогі, бачите, перестраювання полос, радари задні, спідліміти. Ну, коротше, автопілот другого рівня, просто цим все сказано. Ну, тобто, бачите, якщо ви навіть мінімально китайської мови не знаєте, воно вам особо тут і не буде важко, бо тут все абсолютно інтуїтивно понятно. Як і на цьому екранчику, переключення хіба що датчиків в шинах, як вам 464 накачане колеса, да? Налаштування. Ну, бачите, це абсолютно примітивно, друзі. Тому навіть не бачу сенсу на цьому заостряти увагу. Кермо у нас регулюється тільки по висоті, по виліту не регулюється. Що ще? Ну, так як це комерційний транспорт, тут багато всяких плюшок, такого, як я люблю. Ну, по-перше, я не знаю, буде вам видно, не буде, я сьогодні сам знімаю. Наскільки в мене посадка, а? Я сижу, як в КамАЗі, і це дійсно дуже зручно, друзі. По-друге, подивіться, які дзеркала. До речі, з датчиками сліпих зон. Так, це у нас переключення режимів їзди. В пасажирській версії у нас отаке торпедо йде з такою оранжевою вставкою, в грузовому буде просто звичайна сіра. Це, звісно, все просто пластик дубовий, ну, що ви хотіли. Клімат-контроль, ячейки 1, ячейка 2, ячейка 3, а ні, там нема, бардак 1, 2, ні, це вже airbag. І плюс у сидінні. Да, там є ще, якщо в мене вийшло достати, о, будь ласка, оп, далі можна якесь барахло закинуть. Вот. Сидіть. Краса, друзі. Ну дивіться. Посадка. Вообще топчик. Подлокотник. Поставили собі. От так от їдете. Ну краса. Вообще. Що ще хотіть від такого роду машини? А так, друзі, ну не знаю. Як вам? Мені здається, прикольна машинка. От абсолютно. І не забувайте, що це Geely. І не забувайте, що це дійсно комерційний транспорт. Ну і, мабуть, дуже зараз буде популярним на теперішній час. А тут сидіння не будуть відрізнятись в жодній із версій, неважливо, купити ви додатковий пакет опцій чи ні. Це тряпочка і такі от трошки шкірзам. Варіант тільки, чи буде 6 місць, чи буде 7 місць. От, пересуватись, як бачите, тут абсолютно вільно можна, плюс ще дофіга у вас буде багажника, і плюс у вас розпашонка, звичайно, тому, ну, навіть бачите в пасажирській версії, наскільки величезний просто багажник буде у вас. Друзі, прекрасна машинка для такого роду. Не знаю, що тут ще показати. Тут абсолютно все просто, ніяких немає кондиціонерів, є виключно одна лампочка. Он, будь ласка, така досить яскрава. І ремені безпеки. От, все. Це все, що є. До речі, це єдина машина, мабуть, у якій ремень безпеки пасажира прямо на двері знаходиться, бо, самі розумієте, їй більше нема де бути. Я сам себе закрив. До речі, треба зазначити, що всі сидіння йдуть з ізофіксом, як попереду, так і позаду. Це дуже важлива опція для сімей з дітьми. Друзі, ну і зараз про пакет опцій. Якщо ви розглядаєте
варіант грузової автівки, то там єдиний пакет обсязі 3000 юанів. У вас буде обшита підлога металевою, металовою підлогою, і от така от стеля. Бо в грузовому варіанті, як ви розумієте, вона просто буде металева. Якщо ви розглядаєте даний електрокар, от сімейний варіант, пасажирський, то є два типи опцій. Перший – це коштує 3000 юанів, і це V2L. 3,3 кВт, буде в багажнику, стоять дві розетки, такі, типу, як в пікапі радар RD6. Ну, можете подивитися відео, якщо ви його ще не бачили до цього. І другий пакет опцій, конкретно отут, що тут стоїть, це 13 тисяч юанів. Да, це не дешево. Це скільки? Це наразі майже 2 тисячі доларів, да? Але, що ви отримуєте? По-перше, це, звісно, шкірзам сидіння передні, що виглядає як мінімум стильно, да? По-друге, це вентиляція і підігрів цих сидінь. Підігріва керма, на жаль, не буде. Друге, це, як я казав, це автопілот другого рівня, це утримання полос, адаптивний круїз, бла-бла-бла. Ну, не знаю, це треба воно чи ні, але воно все сюди входить. Третє, це камери 360, бо в звичайній версії буде стояти тільки виключно камера заднього огляду. І, до речі, в грузовому варіанті тільки виключно на камеру і купити туди 360 офіційно не можна. І таким невеличким бонусом додається оцей от екран. Він 12,3 дюйма, бо стандартний екран іде 10-дюймовий, такий маленький, з максимально простими функціями, типу вкл-викл. Тут, як бачите, є якісь там хоча б свого роду керування. От наразі і все, друзі. Оце єдині опції, які можна додати до цієї машини. Ну, незважаючи ще за кольори, для пасажирської версії можна вибрати зелений, сірий і чорний кольори по 3000 юаней, білий безкоштовний. У розовому варіанті білий, тільки білий. Других кольорів, на жаль, нема. Ну, тепер заглянемо під капот. Так, до речі, капот, наскільки я пам'ятаю, він ось, да. Оце все, що тут є. Отак от. Дивіться, піднімається вся ось центральна панель. І у нас є тільки доступ до омивача, тормозної рідини і охлаждайки, да. Отак все, друзі, виглядає. Ви бачите, там надписи «Джилі» на кожній з деталей. Отак от. Круто, да? Де ви таке ще бачили? Краса. Ну, якщо казати про ходові якості, друзі, вона виключно передньопривідна. Двигун 1, 170 кВт, 336 ньютонів крутного моменту. Але є два типи батареї наразі. Що саме цікаве, друзі, що це катл і це залізофосфатні батареї. В даному випадку у нас стоїть версія з мінімальною батареєю. Це зараз 68 кВт-годин, Нінде CATL батарея. От. І є ще версія з більшою батареєю на 83 кВт-годин. Також залізофосфат і також CATL. Ну, якщо ми говоримо за пробіги на батареях, то грузовий варіант на батареї 68 кВт проїжджає 460, пасажир – 340. І батарея 83, грузовий заявлено 560, пасажир – 430 км по тестам CLTC. І, звісно, від цього можна ще віднімати десь сотку, ну і плюс завантаженість машини, плюс її висота. Тому, ну, реально, якщо буде на 83-й батареї, вона проїжджає в пасажирському варіанті десь свої там 300-350, то це буде вже дуже круто. І це, повірте, це нормальний пробіг. Ви зараз напишете, що це дуже мало, але ви ніколи не дивіться на заявлений пробіг, бо це завжди просто, ну, китайці люблять приукрасить дуже серйозно. Оце десь реально 300-350. Ну, до речі, ще одна опція, яка нам дуже потрібна, до речі, це два порти зарядки, бачите, бо зараз у всіх комерційних транспортах Китаю іде, як правило, тільки один швидкісний, бо вдома вони не заряджаються. А тут, будь ласка, поставили на ніч на зарядку, і зранку у вас повна батарейка. І не забувайте, що це залізофосфат, її можна без проблем заряджати до 100, тому боятися нема чого. Друзі, ну і по цінам тут дуже великий розбіг, бо кожна машина абсолютно індивідуально комплектується спеціально для вас, починаючи від розміру стелі, закінчуючи батарею і додатковим пакетом опцій. Да? Ну, давайте почнемо з грузового варіанту. Ціна базова машинки, от такого тільки грузового варіанту, буде 158 800 юанів. А максималка, така ж сама машина з максимально піднятою стелею і батареєю на 83 кВт-години, 181 800 юанів. І, як я казав, додатково можна встановити лише за 3000 юанів. Це покриття підлоги і покриття стелі. Ну і пасажир. Отака ж сама машинка з батареєю 68 кВт в базі буде коштувати 165 800 юанів. І сама максимальна – це велика стеля. От якраз така машина, яку забирали тільки що хлопці з великою стелею – 188 800 юанів. Плюс додатково, як я казав, 3000 – це V2L. І якщо ви хочете вентиляцію, підігрів сидінь, камери і проча, це ще 13 тисяч юанів. От і порахуйте, скільки це виходить. Сказати, що це дешево? Ні, це, мабуть,
Та не мабуть, це точно найдорожчий комерційний електрокар в Китаї наразі. Дорожче був тільки Maxus V80, по-моєму, EV80, але він виходить навіть наразі дешевше, наскільки я пам'ятаю. Але не забуваємо, оцинковка кузова, Geely, прикольний зовнішній вигляд, ну і дійсно комфортна машинка. А тепер, друзі, напиши в коментарях, як вам вона, чи взяли би ви таку машину, чи взяли б щось би інше, чи залишилось би на ДВСі такого роду. Не забувайте, друзі, що ми можемо доставити вам цей електрокар, чи будь-який інший новий чи був електрокар з Китаю. Всі наші дані, як завжди, в дописі під відео. А зараз для прикладу вам покажу, як виглядає максимальна буда грузова. Не покажу. Добре. Сидіння просто звичайна тряпочка, така, як були, такі ж самі сидіння, як були на задньому ряду пасажира. Ну і тут, бачите, максимально все просто, там немає додаткових кнопок для керування автопілотом, бо його тут і немає. Але отака от штука. Да? Ну дивіться, Verizon і молодці, наскільки вони розширяють свою лінійку. Да? А це, до речі, оце от будь, що я казав, що колись був самий дорогий, Maxus. Була, та й є наразі, наскільки я пам'ятаю, нова рестайлінгова версія, пасажирка. Ну, вона теж не дешева, там в районі 200 тисяч юанів. Але виглядає, як на мене, Verizon значно круче. Ну і тест-драйв у нас буде на зеленій машині. До речі, дуже личить її цей кольор, насправді. А? Як вам? Із високою, ну, середньою кришою. Поїхали. Ну, дивіться, як виглядає середній дах. Скільки місяць ще над головою. Краса. Ну, це ось самий ходовий варіант, вони кажуть. Більше за все беру саме отаку от машину. Зараз нам включили вентиляцію сидінь. Бачите, третій рівень. Дай. А, хада. Ця машина вже активована, тому тут, зараз поверне, покажу вам. Дивіться, тут вже є активована карта. Звісно, вона не буде працювати в Україні, але вона отут є. Не заходив, щоб я показував, де ми знаходимося. На цій машині вже 2773 кілометри на одометрі, тому, в принципі, вже свої там перші 2000 кілометрів на хіровій дорогі, а тут вона дійсно така от. Вона вже від'їздила, тому що почуємо, побачимо, наскільки тут щось ромихає, ще болтихає. До речі, треба сказати, що в неї є зчитування знаків, утримання полоси. Це, до речі, у нас зараз матюкається, що ми пришвидшили спід ліміт. Ну і що сказати? Чувствується, що позаду балка. Друзі, да, позаду трошки так жорсткувато, але ну що хотіти, ми їздимо в грузовій машині, до речі, ми їдемо ще 100-115 км на годину. Так, на секундочку. Чесно кажучи, не відчувається. Це той випадок, коли їдеш, наче повільніше. Але нормально. Шумки, ну, немає, друзі, то шумки, звісно. Тут треба розуміти, що тут просто кузов без якоїсь там обшивки серйозної. До речі, навіть бачите, це в пасажирському варіанті так все виглядає. Але і запити від цієї машини абсолютно інші, погодьтесь. Досить непогане рішення, це отакі от виїмка таке, невеличке віконце, щоб бачити, що коїться от збоку від машини, бо бачите, звісно, двері стоять трошки далі від лобового. Ну і це якось допомагає, хоча насправді дві ці планки доволі таки нормально закривають оглядовість, на жаль. Так, друзі, ну зараз моя черга, що можу сказати? Сидіти тут насправді дуже зручно, але єдине, що ножка оця от для лівої ноги, вона трошки зависока. Я би її зробив би трошки понижче. А так, в принципі, все абсолютно норм, як і очікувалось від комерційного транспорту. Тут не треба казати щось про комфорт, тут треба просто сісти і їхати. І ще мені не дуже подобається, що педаль тормоза, вона трошки теж зависока, тобто ногу треба підіймати. Але я думаю, що це можна відрегулювати, не знаю, чи можна це вважати наразі мінусом. У всьому іншому, охват руля хороший, такий, доволі такий широкий руль. Розгін, ну звісно, вона має розгін, бо це все-таки електрокари, вони крутний момент значно вищий, самі розумієте. Ну і режими їзди. Я думаю, що тут можна, да? Driving mode. Да, наразі... Еко-спорт. От ми зараз на спорті. Зараз ми вийдемо на дорогу трошки таку порівніше і попробуємо газанути. Звісно, вони там розгін, по-моєму, 8,5 секунд у неї до сотків по паспорту. Але от як ви бачили тільки, що пацанчик вів, ну, пацанчик, мужичок, то їхала вона добротно. Щас ще раз кажу, тут дуже хірова дорога, я спробую на ній трошки так розгінатись, наскільки це буде можливо. Плюс байкери. Так, ну, погнали. Ага. Тримає полосу, до речі, відчувається, що не пускає. Ну і розгін вона має. Але це передній привід гарантує, що з місця вона буде буксувати нормально.
як самоліт. Чабудов іді. Енквай. Слухайте, ну хорошо. І, до речі, треба сказати, що Полосу вона тримає дуже непогано. Вона реально не випускає мене. Тобто це така фішка, як у Volkswagen. От це мені не дуже подобається в BYD, що там утримання полос, ну таке, специфічне. Тут вона прям, дивіться, от зараз попробую, хоп, і все, вона просто не випускає мене туди, як і справа. А ні, вправо випустила, да, отак от, обманув, перехвалив. Да, оце от мінус, це підножка. Блін, вона дуже висока, чесно кажучи, от ще їду 5 хвилин, і в мене вже нога втомлюється. Тобто я хочу ногу поставити туди подалі, і можна поставити, бо місце там, в принципі, є для цього, між цією підножкою і педалю тормоза, так як у нас немає щеплення, да? От. Ну, так їхати можна, насправді. Ну і можна трошки подвинути назад. Отак ще в розвалочку їхати, то взагалі краса. До речі, як ви бачите, всі знаки вона показує. Speed limit. Тільки що навіть показувала ремонт дороги. Ну, як бачите, спорт, у нас рекуперація включена. До речі, рекуперація першого рівня, її можна виставити трошки більшою. Ну і зараз я попробую ще раз розігнатись. От така от пряма дорога, мост. Дивіться, розгін. Що тут ненормально, такі от байкери. Новоспорт. Нормально. Вона їде, і, до речі, ми бачили тільки, що ремонт дороги показувала теж. Друзі, ну отак от зі сторони виглядає посадка в цьому бусі. Якщо вас не розражають усі от звуки, а вони, як у всіх комерційних транспортах, звісно, тут є нормальні такі громахання, то повірте, сидіть тут і їхать одне задоволення. Такі невеличкі тест-драйв, я думаю, що все, в принципі, зрозуміло. Тут комерційна техніка, що від неї очікувати, да? Наразі лише позитивні емоції вона викликає. Ну і знову таки, дивіться, от я зараз сижу, от Highlander, да, Toyota, дивіться, велика машина. Ну і де вона там? Вона десь там внизу торчить. Вон там от маленькі бусики, ось таких, як багато їздять по Гуанчжоу, типу, от вони, до речі, продаються там, бачите, типу розвозка. Це все мілоч. Ми сидимо реально в серйозній машині з зеленим кольором. До речі, я, мабуть, ошибся в відео. Він 3000 юанів коштує. 500 юанів коштує ще одне сидіння. От. А так у всьому іншому, ну краса. От дивіться, тільки що казав, що оця підножка, вон вона там, вона доволі таки висока. Тобто хочеться ногу туди закинути. Але, як бачите, педаль тормоза і підножка, це доволі таки велика ця відстань, тому можна нормально розпаясятися, як то кажуть. Ну що, як вам? Погодьтесь, бомба. Такий, знаєте, транзитозамінитель, можна сказати. Крута автівка, круто виглядає в цьому зеленому кольорі. До речі, ще є чорний колір. Я бачив на рендерах, теж, ну, по крайній мірі, на фотках виглядає вона добротно. От. Я, в принципі, очікував і побачив те, що хотів побачити. Насправді, думаю, що і ви також. Погодьтесь, непогана машинка за, ну, трошки немаленькі гроші. Але якщо хочете стати власником її чи будь-якої іншої автівки, чи, наприклад, отакого от пилісосика, дивіться, то ви знаєте, до куди звернутись, до кого звернутись. Всі наші дані, як завжди, в дописі під відео. І хочете отакий от пилісосик з двома дверми для одної людини, також звертайтесь. А, дивіться, яка тема. Друзі, дякую вам за перегляд даного відео. Якщо вам сподобалася автівка, ставте лайк. Якщо не сподобалося, все одно ставте лайк, я для вас старався. І пишіть коментарі, щоб просувати україномовний контент. Наразі, друзі, всім дякую за перегляд і до наступного тижня. Всім пока-пока.